Ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо вам за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні день зубної феї. Це чарівниця, яка платить дітям за їхні зуби молочні, які випали. Саме тому сьогодні ми вирішили поговорити про догляд за дитячими зубами. Саме ми поговоримо про це із Віталієм Фесиком, із лікарем-стоматологом, із, можна сказати, із нашим постійним гостем. І дуже приємно тебе бачити вкотре в нас в студії. Файного ранку, і кажу тобі доброго ранку. Так, і сьогодні будемо говорити про дитячі зубки. Це дуже, справді, важлива тема. І от який порядок прорізання дитячих зубок? І от якщо перший зубчик у дитини не прорізся вчасно, що робити в такому випадку? Прорізування тимчасових зубів у дитини, як ми знаємо, є дві пари зубів у нас, слава Богу, це і тимчасові зуби, і постійні. Перший зуб у дитини прорізається, як правило, у віці 6-8 місяців. Це є нижні центральні різці. За ними слідують верхні центральні і далі вже наступні зуби. Але потрібно пам'ятати і на що звертати увагу, що відхилення в прорізуванні в межах 2,5 років вважається нормою. Тобто не потрібно боятися того, якщо зубчик у дитини 6 років, якщо дитині рік, перепрошую, 6 місяців рік, і зуб ще не прорізався. Це не є страшно. Відхилення вже більше 2,5 років говорить про певного роду захворювання. І важливо, щоб хотів наголосити і пам'ятати, це те, що зуби починають формуватися вже з 3-го місяця ембріогенезу, тобто з 3-го місяця життя зародка. Про це потрібно пам'ятати і відповідно враховувати це в раціоні харчування мами. Навіть так. Віталію, чи можна, чи дійсно соска впливає на прорізування зубів, чи допомагає воно і яким чином? Трошки я би перефразував те питання, якщо можна. Соска впливає на прикус дитини. Тобто довготривале використання соски приводить до так званого відкритого прикусу, який потім потрібно вже лікувати якимось певними апаратами. Тому соска має свої терміни, і їх потрібно дотримуватися і до них зважати. А які саме терміни? До якого там віку можна дитині давати? До року часу. Коли вперше рекомендовано батькам привести свою дитину до дитячого стоматолога? З прорізуванням зубів. З прорізуванням зразу. З прорізуванням зубів, звичайно. І головне, ну, десь в віці один рік, якщо це, наприклад, важко дитину привести у віці там 6 місяців, до стоматолога зубки вже почали прорізуватись, чи навіть 4 місяці, чи навіть ми знаємо факти про те, що дитина вже може народитися з прорізаними зубами. Звичайно, що тоді батьки звертаються до стоматолога, бо розуміють, підозрюють вже щось не те, але це все виправляється. Тому у віці від року до півтора обов'язково показатися до стоматолога і прослідкувати оце наступні моменти. Це парність прорізування, симетричність прорізування і своєчасність. Віталію, знаємо про всі ці недоспані ночі мама, коли в дітей ріжуться зуби, так і вони намагаються якимось чином допомогти їм. Існують різного роду гелі, мазі, так чи варто їх використовувати для того, щоб зменшити біль, чи навпаки вони приносять якусь шкоду? Шкоди не приносять, як стверджують нам їхні виробники, гелів є дуже багато різних, навіть таких, якщо не помиляюсь, українські гелька міста, представників є дуже багато. Дійсно, вони полегшують прорізування. Полегшують яким чином? Вони знеболюють, мають в собі елементи, які приводять до знеболювання зубів. І полегшує їхнє прорізування. А, власне, коли та як вже починати чистити зуби діткам? Так само, відразу з прорізування. Зубчики прорізувалися. А як відібрати? А я ще, так, я ще хочу запитати, а яка це має бути зубна паста? Так, так. Запитати? Зубна паста і щітка, власне, також. В першу чергу хотів би звернути увагу на щітку, тому що від неї залежить набагато більше, ніж від пасти. Паста, як на мене, в мене реклама не проплачена, тому я можу говорити. Паста – це битва між фірмами. А щодо зубної щітки, потрібно використовувати зубну щітку з довгою ручкою для дитини, тому що дитині буде її зручніше утримувати. І щітка повинна мати на собі якісь елементи. Як ми знаємо, дитину заставити чистити зуби важко. Тому потрібно, щоб, ну, можливо, заохочувати, різні фірми по-різному заохочують дитину. Зубні щітки з ручками в вигляді форм, тваринок, в вигляді улюблених героїв і так далі.
відносно зубів, що я як стоматолог можу порадити, це зубна щітка повинна мати круглу головку, і підбирати ту головку потрібно не до віку дитини, як зазвичай ми в аптеку приходимо, підбираємо зубну щітку до віку дитини, а до розміру її ротової порожнини, і відповідно до розміру зубчиків. А все-таки ти як стоматолог радиш допомагати батькам до якогось віку чистити зуби дітям? Обов'язково. Обов'язково, дуже гарне питання. До того віку, поки дитина не зможе сама їх чистити правильно, тобто доки батько чи мама не побачить, що дитина вичищає зуби самостійно. Друзі, ми далі працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас виникають питання стосовно нашої теми, дзвоніть нам от в телефони. Ви зараз побачите на своїх телеекранах. Ми продовжуємо далі. Я хотіла запитати, власне, коли вже випадають усі молочні зуби? Чи це в кожного індивідуально? Розсмоктування коренів, от яким чином відбувається прорізання постійних зубів? За рахунок розсмоктування коренів молочних. Молочні корені розсмоктуються, і в силу формування постійних зубів вони починають формуватися. І прорізають, відповідно, підтискають молочні зуби. Це відбувається з 4 років. В термін... Ну, звичний термін, в віці 6 років починають прорізуватися постійні зуби. Ну, також вважається нормою відхилення в межах 2,5 років. Я от хочу запитати про продукти. Які продукти найбільше шкодять дітям от саме для їхніх зуб? Так? От. Ми попереднього разу говорили про шоколад, так, шкоду шоколаду і інші продукти. Але варто ще дізнатися про, ну, наприклад... Шоколад. Не, ну, надмірне вживання. Знаєш, це як в тій рекламі. Надмірне споживання шоколаду не рекомендовано. Так, адже потім це може викликати карі. Або ж інші продукти, які корисні. Давай про некорисні і корисні. Почну з того, що молочні зуби є ще більш вразливими до різних речовин, ніж постійні. Тому що їхня емаль є більш хрупкою і більш незахищеною. Тому в плані солодощів, як би діти їх не любили, звичайно, що стоматолог радить використовувати обмежену їхню кількість. А якщо використовувати, як у нас вже була розмова, шоколад – то твердий шоколад. І найбільше шкодять зубам от різного роду м'які продукти. Ті, як печені, ті, які прилипають до зубів. З корисних, ну, звичайно, яблука, звичайно, морква і різного роду вітаміни, не вітаміни, а овочі, фрукти, які десь не прилипають до зубів, а навпаки сприяють їхньому механічному очищенню. Віталію, ось дуже багато батьків думають, що для чого лікувати молочні зуби, якщо вони все одно випадуть. Чи це правильна їхня думка і що ти скажеш стосовно цього? Знаєте, я зараз так йду по вулиці і десь посміхаються підлітки один до другого. І я щораз то частіше бачу брекети у дитини. Власне, невчасне випадіння молочних зубів, невчасне, несвоєчасне їхнє видалення приводить до неправильного формування постійного прикусу в майбутньому. І, власне, відповідно до того, тимчасові зуби лікувати обов'язково, тому що вони мають певний час, коли вони мають випадати. І, відповідно, лікар, стоматолог, який вже займається, працює з дітьми, він враховує терміни випадіння молочних прорізування постійних зубів. І від того вирішує, чи лікувати зуб дитині, чи його все-таки можна видалити. І ще би звернув увагу, при видаленні молочного зуба, якщо воно все-таки... його неможливо уникнути, важливо на те місце чимось замістити дитині той зуб, щоб постійний не прорізався там, де він не має прорізатися. І таким чином ми зможемо фізіологічно сформувати правильний прикус дитини. Віталій, ми тебе хочемо ще запитати про те, от звідки береться карієс? Це таке просте питання, але дуже важливе. Мені постійно в дитинстві казали через те, що шоколаду багато. Тільки через шоколад, чи є ще якісь інші? Впливи, чинники. Гігієна. В першу чергу гігієна. Звичайно, що шоколад, от те, що ми говоримо, солодощі, вони в собі містять найбільше тих бактерій, які сприяють розвитку карісу. Але при правильній і вчасній, і раціональній гігієні це всього ми можемо уникнути. Як, наприклад, це вже зробила Норвегія. Тому що, як вони свідчать, вони перебороли каріс. Ну, звичайно. Вони рибу продають зразу зубною пастою. Ось ми згадали про неправильне формування зубів, так, їхнє розміщення в ротовій порожнині. Також ми згадали про каріс, які ще поширені захворювання зубів помічаєш в дітей.
На сьогоднішній день це таке захворювання, як гіпоплазія емалі. Що це таке? Це коли у дитини або ще навіть при формуванні тих зубів у матері дитини, ще коли дитина була плодом, це нестача мікроелементів, які mm-hmm. беруть участь у формуванні зубів або зубних зачатків. Mm-hmm. І гіпоплазія – це прояв, це захворювання, проявом якого є крихка емаль, є емаль ослаблена. Mm-hmm. І, відповідно, в нашому регіоні це досить поширено, mm-hmm. чомусь і не сьогодні. А як вирішити це захворювання? Робота з вагітними, mm-hmm. в першу чергу, а потім вже з дітьми і, напевно, з дієтологом, який буде контролювати дитину і підбирати її харчування, те, яке їй потрібно. Угу. Віталію, зготуючись до розмови, я прочитала, не знаю, наскільки це достовірна інформація, через те хочу запитати. Дівчатам з 14 років, якщо не помиляюся, треба видаляти 8-й зуб, це як зуб мудрості, так? Чи це правда? І хлопцям так само з 16, якщо не помиляюся. Тоді можна питання, чи саме дівчатам? Дівчатам з 14, а хлопцям з 16, якщо. Ну, так, нібито в силу еволюції. Тому що наша шелепа не пристосована саме до цього До цього зуба, вона ніби вже не пристосована до нього. І як говорять нам, що наше жування стало більш лінивим. Ми вживаємо продукти більш м'які, які не потрібно пережовувати. Відповідно до того, наші щелепи вже нам не потрібні щелепи, які будуть настільки міцні і сильні, і в силу того, восьмі зуби, які ще нібито десь в наших батьків, як вони часто стверджують, прорізувались правильно і вірно, зараз дуже часто їм не вистачає місця з одному ряді. І вони починають прорізуватися або під якимось певним кутом, або прорізуються під правильним кутом, але все одно заважають жування. Лише в тих випадках потрібно видаляти восьмі зуби. Якщо зуб восьмий прорізався правильно, його видаляти не потрібно. Тобто у віці, як ви говорите, 14-16 років, хлопцям, дівчатам, потрібно робити рентгенівське дослідження, яке покаже, в якому положенні прорізається той восьмий зуб і чи достатньо місця для його прорізання. Ну, знову ж таки, дуже цікаво, з 14-16 років, але от така природа. От я ще, користуючись нагодою, що ти тут, хочу тебе запитати. От мені деякий чоловік сказав, що зубна паста – це марнотратство. Через те, що от ефективніше просто їсти лимони, їсти яблука, це теж своєрідна кислота. От, і вона, можна сказати, вичищає тобі ротову порожнину. Так, вичистить одного разу. Якщо ти зубною щіткою, звісно, будеш це все проводити. Це міф чи це, можливо, якась реальність? Доля правди в тому є. Тобто механічне очищення за рахунок яблука, воно допомагає вичищенні зубів. Відносно лимона, не думаю, лимон подразнює емаль, тому що лимон в собі має кислоту, навпаки, яка не сприяє життєдіяльності емалі. Але механічне очищення щіткою, воно все-таки залишається правильно. Навіть не зубна паста, а механічне очищення щіткою, воно сприяє, власне, ми вичищаємо зуби за рахунок щітки. Угу. Віталію, ну і на завершення поради для батьків, які прагнуть, щоб їхні діти мали здорові зуби. В першу чергу, це слідкувати за своєчасністю, парністю, симетричністю прорізування і випадіння молочних зубів. Друге – це харчування, продукти, які вони вживають, і слідкувати за споживанням дитини. Тобто, якщо, наприклад, ми не шкодуємо, скажімо, солодощів для дітей, але робити це максимально зменшити кількість отих прийомів солодощів на день. Краще, хай дитина сяде їх поїсть раз, ну, я тут говорю як стоматолог, ніж вона візьме шоколадку три рази в день. Відносно, ну і, звичайно, гігієна. На батьків лягає велика відповідальність в плані допомоги вичищення зубів дитини. Угу. Віталій Фесик, лікар-стоматолог у ефірі «Файного ранку». Дякуємо, що завітав в нашу студію. Так. І, звісно, бажаємо тобі хорошого, вдалого дня і здорових клієнтів, найголовніше. Віталія цілком можна назвати майстром на всі руки, а ми ж пропонуємо вам рубрику «Майстер на всі руки».